Щоб залучити побільше туристів та показати потенціал Закарпаття, Угорська туристична рада уже вп'яте проведе гастрономічну акцію. Цілий тиждень гостей та місцевих будуть частувати угорськими стравами. За цей період відвідувачам пропонують 25% знижки на всі страви, окрім четверга. У так званий жирний четвер знижка сягне цілих 50%. Для відвідувачів передбачили і лотерею з цінними призами. В кожному ресторані, хто відкриває меню, що після того, як вони, ну, гості в ресторані отримали чек, і вони занесуть до нас, до туристичної ради, тоді ми будемо розіграш лотерей робити. Тоді робили таке. Тобто різні призи. Наприклад, вечеря в такому ресторані на 2 особи. Відпочинок в Карпатах на 4 особи в літній період. Свої страви відвідувачам будуть представляти 13 ресторанів Закарпаття. До них також приєдналися кондитерські заклади, винні погреби та сільські садиби. А поза як акцію організовують, коли туристів не так багато, то розраховано в першу чергу, щоб мотивувати місцеве населення. Запрошуємо таких, у кого, наприклад, ювілей. Ювілей, день народження може бути в цей період, може бути ювілей одруження такого характеру. Тобто можуть використати такі акції. Наступним кроком у популяризації області як туристично привабливого краю буде поїздка Угорської туристичної ради до Будапешта. Там будемо проводити такі програми, що будемо показати, що ми тут в Закарпатті маємо, і будемо туристи приглашати в Закарпатті. Подати заявку на участь у тижні угорських страв на Закарпатті заклади ще мають можливість до 15 лютого, адже акція стартує з 27 лютого і триватиме по 5 березня.